Одружитися в понеділок. Лише сьогодні, 14 лютого, в Україні реєструють шлюб із самого ранку і до 8 вечора. У Маріуполі це відбувається у місцевій камерній філармонії. Можливістю скористалися близько 10 пар серед молодят і подружжя Тимошенків. Сьогодні у них річниця – 3 роки, як познайомились. Спонтаннее – это лучше, быстрее, да, нежели долго к этому готовиться, к этому идти. Поскольку этот такой день для нас знаковым, да, он для нас является, во-первых, символом нашего дня, когда мы встретились, когда мы познакомились, и мы решили этот день взять на роспись 14 февраля.